Закон про перезапуск НАЗК оприлюднили у газеті Верховної Ради «Голос України» 17 жовтня, і сьогодні він уже набув чинності. Документ змінює структуру управління Національного агентства з питань запобігання корупції на ефективнішу, посилює спроможність та гарантії незалежності НАЗК. Повноваження чинних членів Національного агентства, керівника апарату та його заступників припиняються достроково, поки Кабмін не обере нового очільника агентства. Для цього у двомісячний термін, тобто до 18 грудня, кабінет міністрів має забезпечити проведення конкурсу на заняття посади голови НАЗК у визначеному порядку.